ким підсилилося Полісся перед стартом нового сезону? Хто зі старожилів залишився? В команді станом на початок липня знаходилося на діючі контракти було 7. Вчора ми розірвали наші відносини з Дмитром Швецем. З вчорашнього дня він не гравець нашої команди. Протягом сезону було підписано 14 нових контрактів. На сьогоднішній день команду поповнив Олег Мозіль. Це воротар школи львівських Карпат. Поповнилися досвідченими гравцями, захисниками футбольного клубу Полтави. Це Іванов та з футбольного клубу «Металіст» 1925 Чередніченко. Значно підсилилася центральна лінія. Контракти підписані так само з двома півзахисниками, які в минулому році представляли футбольний клуб Полтава, які здобули путівку до прем'єр-ліги, але там не зіграють в зв'язку з тим, що керівництво та власники прийняли рішення не виступати. Це, зокрема, півзахисники Артем Недоля, Віталій Сокуренко. Також підсили нашу команду львів'янин Ігор Богач, вихованець також львівських Карпат. Крім того, підписано з рядом молодих перспективних гравців. Це, зокрема, захисник Роман Ільницький, який, на жаль, в процесі підготовки до сезону травмувався і вибув на декілька тижнів, але прогнози втішні. Він буквально в найближчих матчах допоможе команді. Команду так само поповнив Максим Чеглов. Це юний вихованець, 19-річний, який в минулому році представляв Ю-19 «Сталі» з Кам'янської. Буквально вчора були досягнуті домовленості та підписаний контракт з найбільш проблемною в лінією – це в нападниках. Тому що буквально так само на цих передтренувальних зборах травмувався основний наш форвард Вадим Шаргін. На сьогоднішній день підписаний контракт з Сергієм Молочком, який в минулому сезоні представляв енергію з Нової Каховки, який в групі Б другої ліги зайняли третє місце. Нас, до речі, поповнив півзахисник львівських Карпат, це Поручинський. Це теж молодий хлопець, якому 22 роки. Нас посилив півзахист, це фактично грає на позиції десятки, тобто під нападаючими. Тобто це активний атакуючий півзахисник, це був лідером в минулому році Чернівецької Буковини Німтінов. Крім того, з Буковини нас поповнив Шишигін, це теж молодий вихованець, якому там трошки більше 21 року. Зі старого складу у нас залишився на даний момент це Вадим Шаврін, нападник, залишився Артем Меркушев, залишились вихованці житомирського футболу, це воротар Кучерявий, Олександр Кучерявий, нападник Демчик і Євгеній Кузнєцов у захисті. Фактично залишилося 6 чоловік. У сезон ми входимо з 21 діючим контрактом, тобто абсолютно достатній кількості.